Всім привіт, мої дорогі друзі! І сьогодні ми будемо малювати казкового героя, головного героя Лунтіка. Почнемо з голови. Давайте почнемо з ушок. Ушок у нього 4, тому доки ми не коли ми намалюємо всі ушка, будемо малювати голову. Вже 2 є. Голову ми малювати почти закінчили. Все, я лишнє підтираю. Ось так. Все, почнемо з бровок в лиці. Бровки у нього невеличкі, а між бровами у нього знаходиться якийсь круг. Все, далі йдуть очки. Ну що ж, ще намалюємо ротик один і все. Все, личко ми зробили, переходимо до тула. Давайте спочатку зробимо шию. Шия у нього ось така товстенька. Далі ручка права. Пальчики. Є. Знову пальці не виходять. Виходять, вони були добрі в тебе. Все, нехай ось так буде. Все, ручки ми намалювали. Зараз будемо малювати тулово. Там у нього така лапка знаходиться. З 5 пальцями. Ну і все. Зараз ми будемо приступати до розмальовки. Тільки тоді, коли домалюємо ноги.
все, ми намалювали ножки. Приступаємо до кольорового розмалювання. Так, я собі поставлю ближче. Почнемо з вушок. В середині його вушок рожевий колір. Трішки розбавимо. Що ж, перші два вушка ми намалювали. Ще тут трішки я додавлю темного. Так, приступаємо до другого вушка. За посторонні звуки. Що ж, перші чотири вушка ми намалювали. Зараз ми візьмемо і зовсім трішечки тут поставимо крапочки. Нам потрібно зразу їх так розносити, бо хутро у лунтика, воно дуже світло-рожеве, тому воно не має бути темним. Ще ось так поставимо. Що ж, ми закінчили тільки тулово. Зараз ще я одну ручку домалюю. І будемо переходити до ног. Ноги в нього темніші, ніж тулово, тому що там у нас знаходиться тінь, там у нього темніше.
візьму на кінець другої колі. Що ж, ножки ми закінчили малювати. Нам трішки потрібно вуха тут покращити. Візьмемо такий фіолетовий, пурпурний, так сказати, можна. Тут ми його так розмазаємо. Я тільки поставлю. Зараз ми можемо розфарбувати цю лапку, яка у нього знаходиться на тулові. Цю лапку ми розфарбуємо таким кольором, пурпурним. Хочу вам сказати те, що світло на нашого лунтика падає звідси. Якщо ми будемо стояти так, як лунтик, то з лівої сторони на нас буде падати ось тут. Звідси. Дякую. Тоді власна тінь як буде? Власна тінь тут у нас буде. А на нозі як буде власна тінь? Тут. Так. Тут власна тінь. Тут ми тоді розмиємо трошечки. Так, розмиємо, і у нас це вийде темніше. Під шиєю буде тінь? Так. Так. На другій нозі буде тінь? Так. Так. Внизу руки буде тінь? Так. Бо звідси світло падає, так? Да? Тут ти на вухах добре зробив. Все, мордашку йому роби, і так. Ти молодець. Тут ми просто зробимо і фіолетовим розмазуємо так. Ось. З нього ми щочку таку зробимо. Я про них забув, вибачте. Тут ми можемо трішки такого рожевого додати, щоб було так, як в мультику.
Тут у нас не цяпало, ми маємо його розмити. Що ж, зараз ми зробимо таким методом розмальовки його лиця, таким самим, як я малював все тіло. От, який у нас красивий, рожевий, пурпурний, фіолетовий у нас тут вийшов. Очі цятоньку поставимо і розмазаємо. Ну що ж, розмалюємо йому очки. Зрачки в нього можемо зробити сині. Очки ми зробили. Так. І нам зараз тільки залишилося розмалювати бровки. Бровки ми візьмемо звідси. Ні, ми зробимо темніше. Ось так. Все. І нам останнє залишилося. Це тільки ротик йому розмалювати. Язичок у нього буде червоненький, як у всіх людей. І всіх персонажів. Можемо трішки тут забрати. Нам потрібно тут забрати трішки. Або можемо навіть розмазати, так красивіше буде. Ну, і в ротовині ми зробимо світліше. Що ж, ми домалювали нашого лунтика. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, багато лайків. Що ж, всім удачі, всім до побачення!